На Покровській площі патрульні зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. За страховку? На мене. На вас, ви ж керували. Ви ж керували. Ну, блін, ну машина ж не моя, я їжджу, так, блін. Так ви ж перед тим, як сідаєте за кермо, повинні перевірити. Ну, ви здіваєтесь. Серйозно. Я кур'єр, у мене машина зараз в ремонті, і мені товариш дав машину. Інспектори виявили у 30-річного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Сам керманич цей факт заперечував. Від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу та в закладі охорони здоров'я, він категорично відмовився. Є запах, от ось є алкоголю. Ну, це час уже. Що час? Час запах є. Ну, як в машині було, теж було. Кум сидів п'яний, готовий. Ну, кум сидів. Він втікан. Ну, кум втік, так ви ж керували. Причому? Я керував. Ну. Поки ви оце визивали гостей, ми по 100 грам бабахнули, і він втік. Ну, звісно. Ну, куди? Від керування транспортним засобом чоловіка відсторонили. А на перехресті вулиць Харківської та Гагаріна сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та трактора. Водії дійшли обопільної згоди та склали європротокол.